Вадим Во на псевдо В'єтнам, 28 років, сержант, командир танка 30-ї окремої механізованої бригади імені Костянтина Острозького. За фахом еколог, захищає Україну з 2020 року. Від початку повномасштабного вторгнення Вадим б'ється з окупантами на сході України. На Донеччині його танковий екіпаж вступив у бій з переважаючими силами росіян і не дав їм переправитися через річку Сіверський Донець. За звитягу та героїзм, проявлено у цьому бою, Вадим Во відзначений орденом за мужність 3-го ступеня. Нині екіпаж Вадима Во воює на трофейному танку Т-80 і бере участь у штурмових операціях на Бахмутському напрямку. Я вас вітаю, давайте знайомитися. Розкажіть, будь ласка, коротко про себе, скільки років, військове звання і як давно служите? В Збройних силах служу з 2020 року, по теперішній час. Мені 28 років, звання моє сержант, командир танкою. Мама українка, батько в'єтнамець. У 2020 році підписав контракт в 30-й бригаді. Ну і так досі тут знаходжуся. А танкісти, ну, як розподілили, виходить, так і попав. Чесно, ну, страшно було зразу. Це вперше в мене так було. Ну, так, да, бригада була, 2 роки, виходить, ну, на ротації виїжджали і все. А для мене це звістка, що почалася війна, трохи почало трусити. А потім вже привик, виходить, то все. Ну і питання про перший бій. Де ви зіткнулися з ворогом і що це за бій був? Перший мій бойовий опит, я ще був навідником танка у командира взводу свого. Це була переправа на Сіверському Донцю. Ми виїхали по команді комбата. Ми, виходить, були на горі, вони ставили вже понтонні мости і мали перебиратися через річку Сіверський Донець. Виїхав взвод танків, 3 танки. Ми тоді були ще на 64-ках. Мені мій командир танка сказав: шукай ціль. Ми якраз виїхали тільки з горки, отак донизу трошки спустилися, і вони внизу за річкою зразу були, коло Леповських вишок. Мали ставити переправи ці понтонні. І він каже: бачиш ціль, там нема наших, і туди зразу стріляти. Я чув лічно, отак танк гудів, як 64-ка гуде. Я чув, як вони кричать по ту сторону берега. То тікали, то що, щоб швидше вони там ці розложували мости. Не вийшло, виходить. І танки там потонули, і БМП потонули, там в тій річці, все потонуло. Вони огризалися? Так. Да. І мінометний обстріл був, і гради були, і все було. Уже на відкаті в трімплекс наводчика дивився. Дивлюсь, там прилітає ближче. Але вибралися звідти. І ще раз туди вернулись потім. Адреналін був тоді, коли непосередньо стріляєш вже. В тебе вже страху немає, ти вже входиш в азарт. На що вони прийшли сюди? Це наша земля, все, ми її захищаємо. Великий дуже урон. Там, ну, піхоти їхньої загинуло, і техніки там залишилось дуже багато. Піхоти, те, що я бачив. Ну, чоловік 30-40, мабуть, точно бігало. Плюс оці машини, що перевозили понтонні мости, плюс БМП. Ось у цій машині крайній виїзд у нас був. Відпрацювали, все добре. І ПТРК за кілометрів 3 прямо в цю рішотку, вверху. Була легка контузія, але рішотка спасла. Ми з них сміялися, що вони з цими вагонами їздять. А тепер самі вже дякувати Богу, що вони були. Прямо влучання в башні було все. Ну, екіпажа б не було. Хлопок був. І видно, що пряме попадання було, бо у навідника все заіскрило. Але, слава Богу, система управління вогнем, то не вимкнулося. Він ще потім вдогонку, він туди крайній снаряд класнув. І все. Після приходу цього мене механік мій не перестав чути. Він чув, але дуже погано. Це добре, що він чув, що керували цією операцією, бо йому трімплекса всі заліпило, болотом, всім. І я не міг йому теж нічого сказати, щоб вивезти, щоб от там, виходить, і міни, і все, щоб рівно по слідам він виїхав назад.
Але все благополучно, виїхали, нас вивели. Поки їхав, то йому вітром трохи обдуло. Крім плікса і механік почав бачити, все, і далі сам поїхав. Але так гарне влучання було. Я потім подивився на це відео, то трохи страшно стало. Джали, так сказати, під Ізюм. Стан у них був зовсім печальний. По-перше, що тут керосин топило, а вони заправляли його дізелем. Вони не їхали нікуди. Потім вони навіть самі перерубували оці всі провода, засипали пісок, щоб не їхати нікуди, кидали танки, все. Більшість танків була, що підірвались на міні, роззулись, так кажуть, типу гуска злетіла. Вони кинули танк, все, потікали. Ви говорили про те, що по перших порах, звісно, був присутній страх, так? А коли вам вдалося опанувати цей страх взагалі? І коли ви зрозуміли, що ворога можна і треба бити? От якраз після того, як був мій перший опит на пряму наводку, це на Сіверському Донцю. У мене не так страх, у мене більше паніка так, за екіпаж було, щоб нормально виїхати оттуда, все. Те, що працювати, так, да, треба працювати. Ну а хто буде працювати? Ми там стояли, нам треба було працювати. А по-другому ніяк. Треба переборювати свій страх. Дурна людина, яка не боїться. Чесно? Да. Я пішов, хотів устроїтися на роботу. Мені сказали, а треба опит. 3 роки. А де я того опиту візь? Ну так, да, відучився там 2 роки в інституті, поступив зразу на 3-й курс після коледжу. А ще рік треба було опиту, виходить. А не брали без опиту на роботу. Скажіть, будь ласка, як відреагували ваші батьки на ту звістку, що ви йдете в армію? Мама плакала. Папа, ну, нормально, тут не віднісся до цього. Тобто він понімав, що, ну, я навіть якби і сам не пішов би, ну, все одно б забрали в армію, ну, там, по повістці чи ще якось. Ну, зібрався з мислями, все, пішов, писав контракт. Я в нього скільки раз питав, він не хоче про це розказувати. Батько найменший, а їх саме розсинів. І всі сестри, всі брати ще живі. За 31 рік, що він пробув в Україні, він перший раз оце поїхав до себе на родину. По-перше, що дорого туди. Це літаком, це, ну, на той момент не було можливості і фінансів, щоб туди відправитись. Плюс же ж, ну, не поїдеш ти до родичів просто так, все, я приїхав, все. По-любому же ж треба щось купити. Ну так, на місяць відправили з мамою на родину. Ні, там по нашим міркам тоді це дорого сильно було. Це 1000 доларів в одну сторону. Не сильно так і розкошелися, щоб десь. А хочеться побувати там? Звісно, хочеться. А й вона кінчиться тоді вже. Вадиме, можливо, ви нам зараз розкажете про якусь конкретну бойову операцію, в якій ви брали участь? Так, можу розказати. Нам поступила команда. Відпрацювати треба по лісі, тут недалеко. Виїхали, у нас була 2 танки, відпрацювали по цьому лісі, все добре. Навідник мене шикарно відпрацював, весь конвейер туди пішов в ліс і все в точку, куди треба було. Другий танк теж гарно відпрацював. І потім зайшла піхота. Ми, виходить, залякали їх, вони десь там позалягали, може десь і прилетіло комусь. І наша піхота заходила, зачищала окоп. Важко їх виковирювати ось? Ой, дуже важко. У них такі там тунелі він покопані, що це капець. Наприклад, ось окоп, хай там 1.5 метра в глибину. І потім окоп ще аж під низ іде. Льошки, так називаємо їхні. Ще може 2-3 метри йти. Важко, дуже важко. Якщо нормальна погода, то ще можна їздити по полям, це нормально. А як тільки ці дощі пройдуть, поля вже, ну, порозкисали, вона не тяне по полю. Вона скоростна, вона, ну, 64-ка витягнула, вона тягова, а ця швидкісна машина. Скажіть, наскільки близько ви до них під'їжджали? Ой, саме ближче під'їжджали, ну, може метрів 30-40. Це саме ближче, що було у мене. Це ж притул. Так, да, ну, притул, майже притул. Вони там так позасідали, ну, прийшлося так під'їжджати, бо іншого вибору не було. А
Але, як на мене, це досить нестандартна тактика, коли танк вривається на позиції суперника. Ну, це дуже нестандартно. Я вам скажу, щоб танки і проти піхоти. Я розумію, що у них там зараз ці всі ПТРК, це все протитанкові, це все орудія. Але, ну, що зробиш, піхоті треба нашій допомагати. Наша піхота бачить, що танки їдуть, вони вже, ух, все, мощ їде, зараз буде весело. А скажіть, якби років 5 тому вам би сказали, що от ви там будете танкістом, воювати там, командиром танка, брати участь в таких штурмах? Не повірю, що я буду там в танки сидіти, що я буду їздити, стріляти, оце все. Чому? Я, що танк до того бачив тільки по телевізору, чи десь відео якесь дивився, все. Як перший раз його побачив, все, він здоровий, а потім заліз на башню на 64-ку, думаю, а коли ж тут сідати? Офіцери опитні, ті, що вже працювали з цими машинами, показали, де, що, як, включати. Зльоту спитався. Танчики не гралися? Аж. Ну як? Не то. Деякі, хто в танки багато грає і потім пересів на справжній танк. Думаю, що воно буде як в грі, а воно не так. А в чому відмінності? Ну що, ну там по тобі попали, там раз попали, другий раз попали, третій раз попали, це в грі. Аж потім ти там загинув, чи танк, ну, загинув, чи все. А тут якщо раз попаде, все. Скажіть, от війна, вона змінила якось вас? Так, да, став більш відповідальнішим. Переживаю за своїх людей, з якими виїжджаю. Навіть якщо так десь підіб'ють, мені перш за все, щоб люди стали живі. Бойовий метал, да, не спорю, що він може наробити біди всякої і нам, і їм. Але перш за все люди. Більше всього кожен виїзд переживаєш за людей. Щоб відпрацювати, виїхати оттуда благополучно, щоб всі живі, здорові були. От ви коли приїжджаєте додому у відпустку, які відчуття взагалі? От? Чесно, я вже, ну, я не знаю, що я буду вдома робити. Отак, як навіть війна закінчиться, якщо там чи звільнюся, чи ще щось. Я не знаю, що я вдома буду робити. Я вже привик. Танки, все. Слухайте. Так, звісно, додому хочеться, але ж. Знаєте, трапляються ще такі люди, котрі пишуть в коментарях, там, в соцмережах про те, що от якось повільно наше військо наступає, там, дають якісь оцінки, от що ви їм сказали таким людям? О, в мене навіть було таке, що я приїхав додому, а ти там получаєш гроші, а ти те. То давай, кажу, я піду на твою роботу, ти поїдь замість мене пополучай ті гроші. Ну, і все, і замов. Я чувствую себе так не по собі, тут, да, чуєш оці приходи, оце все, там тишина. І починаєш оце все метушитися, нервничати починаєш. Це перші буквально 2-3 дні, потім вже привикаєш до цього всього. Що тишина, що ти вдома, що тут рідні. Як то кажуть, той, хто дійсно тут був, то нічого ніколи ні про що не розказує. Не хвалиться нічим, бо розуміє, яке це жахіття просто. Наша перемога. Тільки наша. Вигнати їх? Так. Да. Ну, як вони кажуть, це їхня земля, де вона їхня? Саме і Крим, і все. Ті, що люди навіть казали, що там Росія. Та чого вони раніше в ту Росію не переїжджали, чого вони тут жили в Україні? Я не розумію. Кацапи нас часто називають нацистами і бандерівцями. Ви бандерівець? Як в пісні, то батько наш бандерів, Україна мати, так? Да?